Привіт, друзі! Телеканал «Миколаїв» представляє програму «Стоп-кадр» в студії Аніта Рашевська. Яка сила спонукає людей на активну діяльність, ми з вами дізнаємось в нашій сьогоднішній програмі. І з'ясуємо, хто допомагає людині у складній ситуації. Господь в своє час, кому треба, Він дасть і здоров'я, і благополуччя, і благословення. Головне, щоб ми душею до Нього стремилися. Щоб врач во славу Божу трудився, вчитель во славу Божу трудився. Водій маршрутки, во славу Божу, по совісті трудився. Сама ікона в нашому храмі, вона з Святої Гори Афон. Божа Матір, вона хоче, щоб ми Бога любили. І бажає покаяння кожного із нас. Щоб ті люди, які ще духовно сплять, щоб вони проснулися. Люди грішать однаково. Нових гріхів з сотворення міра не появилося. «Всякое дыхание да хвалит Господа», читаємо ми у Псалтирі. Підтвердженням цього є наша сьогоднішня програма, під час якої на вас, друзі, чекає чимало цікавих і повчальних історій. Путь нам предстоит, хотя и не очень далекий, но и не близкий. Отец Александр, куда едем? Березанка. Итак, друзья мои, в Березанку с Богом помолясь, поехали. А что там? Увидите, когда мы приедем. Поехали с нами. Вы знаете, пока мы ехали с отцом Александром, мы как-то немножечко поговорили и выяснили, что это место, оно особенное, потому что здесь строятся православные церкви. И вообще, в Березанке сколько, отец Александр, не было церкви? Сколько лет? Ну, в Березанке 160 год, а православная община зарегистрирована только в 1999 году. И знаете, вот, казалось бы, пустырь, здесь ничего не было, еще совсем недавно. И отец Александр одел рабочую одежду, вышел, когда его назначили сюда служить священником в Березанку. Взял лопату, да, отец Александр? И начали что вы делать? Расскажите. Копать фундамент начал. Никого вокруг? Поле, пустырь? Освященный хрест, бурьян по пояс. Вот и почав копать. Вот, приехали люди. Неожиданно, да? Они, да, проезжали мимо, остановилися. Ми шукаємо батюшку. Я кажу, я батюшку, ну я в робочій одежі. А що ви робите? Ну, кажу, храм строю. Вони переглянулися між собою. Странно. Ну і далі вони стали моїми першими меценатами, які допомогли цю огорожу зробити, камінь для будівництва храму. Причем це не жителі Березанки і навіть не жителі Ніколаївської області. Люди з Одеси. Віруюча сім'я, чоловік, дружина. Вот здесь строится какой храм? Честь Покрови Божьей Матери, Покровский храм. Ну и община наша называется Свято-Покровска. А рядом такой милый, милый маленький храм, который построен в честь кого, отец Александр? В честь иконы Божьей Матери Скоропослушниця. Він ще не завершений, і от оздоблювальні роботи ще до цього свята проведемо, і буде ще гарніший. Телезрители, давайте с вами пройдем сейчас в церковь, которая строится в честь иконы Божьей Матери Скоропослушница. Скоропослушница. Представляете, в самом этом имени уже и заложен ответ. Она скоро слышит и скоро помогает. Друзья мои, как я вам уже говорила, эта церковь, в которую сейчас я вошла, она построена в честь иконы Божьей Матери Скоропослушница. И здесь вот центральная икона Божьей Матери Скоропослушница. Я вам хочу сказать, что это такой иконы вы, наверное, не видели, потому что это очень древняя икона, которая совершенно чудесным образом попала к отцу Александру. Эта икона является афонской иконой Божьей Матери в монастыре Дахиар на Святой Горе Афон. Вот ця ікона являється ігуменією, покровительницею цього монастиря. Вона до древня. Спочатку вона була написана просто на стіні, от на подруги в трапезну. От, і ми можемо про це прочитати в Акафісті,
скоропослушниця, також в описанні цієї ікони, монах Ніл, який був трапезар, який на трапезі займався, він розпалював піч, готував кушати. Він кожне утро проходив мимо цієї ікони, запалював лучину і ніс топити піч. І одне время він почав, після кожного супроходу, чути голос. «Монах, перестань коптити мій образ». Він перше время думав, що це хтось із братів просто шуткує над ним. І не обращав внимання. І так ходив, ніс таку лучину, вона там, понятно, над ним був, коптила. І третій раз почув вже грозний голос такий. «Монах, недостойний свого імені. От, скільки разів буде ти повторяв, щоб ти не коптив мій образ? От, а так як ти не послухався, то будеш наказаний». І він осліп. Він поняв, чи це був голос. Він дуже гірко каявся і молився. І отримав ісцеління через якесь время. Він прозрів. Ну, не тільки фізично, але й духовно. Цю ікону з благовинням братів монастиря вони виняли, вона написана на стіні. Вони вирізали її, красивенько вибрали, поставили в рамку. І там построили храм в честь цієї ікони. Ну, вона є покровительницею того монастиря, ну, взагалі всіх людей православних, які з любов'ю моляться Божій Матері, які бажають своїм життям їй служити. Отец Александр, но мы привыкли немножечко к другому образу скоропослушницы. А здесь, телезрители, если вы внимательно посмотрите, то вы увидите, сколько скорби в лике Пресвятой Богородицы. Отец Александр, почему такой скорбный лик у Богородицы? Но скорбь не та, которая убивает, а скорбь о том мире, о нашем мире, который во зле лежит. Почему столько все-таки скорби? Если мы поднимемся на эту икону, і в очі Божої Матері, це погляд, він знайомий всім батькам. От в кого, може, там діти десь не так, може, живуть, вчинки нехороші ділують. Скорби багато і в серці, і в очах це проявляється. Тому що хочеш, ти даєш йому свою любов, виховання, труди свої, старання. І хочеш, щоб виросло щось добре, хороше. А коли відповідь ти бачиш не те, чого би ти хотів, то дуже скорб. Ти вже жалієш. От і Божа Матір на всіх нас таким материнським взглядом дивиться. Вона хоче, щоб ми Бога любили, щоб ми в храмі були, щоб наше життя було богослужінням Богу. От, не тільки в храмі, а взагалі кругом. Щоб врач во славу Божу трудився, вчитель во славу Божу трудився, водій маршрутки во славу Божу, по совісті трудився. Тобто все наше життя може бути богослужінням абсолютним. І ваше теж. Воно так і є. Раз ви тут стоїте. От, і вона хоче цього всього. І Богу молиться. І бажає покаяння кожного із нас. Щоб ми прийшли в разом істини. Щоб ті люди, які ще духовно сплять, щоб вони проснулися. От це в її очах написано. От сама ікона в нашому храмі, іменно ця, вона з святої гори Афон, іменно з того монастира Дохіар. Є одна благочестива сім'я, вони живуть в Одесі, Олександр і Людмила їх звуть. Вони допомагають нашому храму матеріально. І вони віруючі, благочестиві. Їхній син на святої гори Афон – монах. І вони, батько часто до нього їздить, і от нам привезли в храм цю іконку, коли узнали, що ми в честь цієї ікони збираємося освятити храм Божий. И, друзья мои, если вы собираетесь на Афон, но у вас нет пока возможности поехать на Афон, не грустите, потому что в Березанке замечательная церковь в честь иконы Божией Матери Скоропослушницы, и здесь икона с Афона. И достаточно только посмотреть в глаза Божией Матери, и скорбь уходит, все растворяется, потому что мы все свои печали перекладываем на Божью Матерь. Вообще, как-то так нехорошо, отец Александр, да, перекладывать все свои проблемы на Божью Матерь. Вона сама цього хоче, щоб ми віддали їй в руки свої проблеми. Тому що це не відношення між нами, між людьми, коли ми можемо на когось щось спихнути і успокоїтися, і знаєш, що він там з мене щось зробить, а я
вже нічого не робить. А це зовсім друге сотрудничество. Коли я свою і весь живот наш Христу Богу придадім, молимося ми в храмі. От, і життя наше має бути таке, щоб ми його і серце, свою душу свою віддали Богу. От, щоб він був в нашому житті хазяїном, щоб він нами розпоряджався. Тоді буде порядок, мир, благополуччя. А коли я живу по своїх страстях і по гордості, мені кажеться, що я все знаю, от тоді виходить те, що я маю. От що в нас на кожному шагу случається. Трагедії всякі різні. Господь може все управити, він все може все рішити. І Матір Божа, вони це все можуть. А ми не хочемо або не знаємо. А прийди в храм, помолись і скажи, що Господи, от в мене то і то, і то є. Я не знаю, що з цим робити, і з собою я не можу нічого зробити. От я перед тобою, роби сам. Це дуже сильна молитва. Отдать себе Богу. Отдать себя Богу, как отдал себя Богу святитель Нектарий, которого тоже вспоминают в этой церкви, потому что, кстати, память святителя Нектария и иконы Божией Матери Скоропослушницы она празднуется в один день, и тоже не случайно. Давайте подойдем к иконе, которая здесь тоже сохраняется, и послушаем из уст отца Александра, почему именно святитель Нектарий, какой святитель Нектарий? Эгинский. В Греции есть остров Эгина. На том острове святитель Нектарий в свое время основал женскую обитель в честь Святой Троицы, и там же покоятся его святые нетленные мощи. До речи, про этого святого я узнал относительно недавно, но прочитав его житие и почувши рассказы из уст батюшки, який був там в тому монастирі, який мене, в принципі, її вдохновив узнати це життя. Я пронявся просто душою до цього святого. Я знайшов його іконку, розпечатав його акафіст. І поки ми цей храм строїли, і всі наші хазяйські роботи на території робили, коли були якісь трудності, я молився йому і тут же отримав допомогу. От, а згодом вирішив узнати, відкрити календар і подивитися, коли ж пам'ять його празднується. І відкриваю, дивлюся, скоропослушниця, яку ми празднуємо, почитаємо, яку любимо дуже. І тут же в цей день святителя Нектарія, просто радості не було меж. От, і ще один покровитель нашого приходу і нашого храму. Який покровительствує вам зримо і дійсно. Да. Це мене зрозуміє кожен священик, який займається на приході такою діяльністю, будує храм в душах людей, що має бути першим, а потім вже внешнє строїтельство. От всякі трудності бувають, і не кожен священик може похвалитися якимось там знаннями в будівництві і так далі. У мене цього абсолютно немає. Я не розумію цього нічого. Тут треба стремитися, знаєте, до чого? Священник должен бути священником, стати священником настоящим, пастирем, молитвенником і так далі. Тобто до цього ідеала, до нього далеко, до нього треба стремитися. І люди, коли бачать той огоньок маленький, який, може, загорається в батюшки, який в храмі постійно, який служить, який любить богослужіння, який храм віддає все, що в нього є, і здоров'я, і сили, і матеріально. Трудиться тут всьому цьому. От такого пастиря Господь ніколи не ставить. І Господь йому пошле у вигляді навіть прихожан того, чого в нього не вистачає. В нього будуть і архітектори, і строїтелі, і художники, і все, кому. То, що у нас в храмі вже трошки є. Да. Здесь, в Березанке, в связи с тем, что 160 лет не было православной церкви, то как-то и люди тоже не успели проникнуться духом христианства. И поэтому очень нелегко, да, отец Александр, и с людьми? С людьми завжди важко. Особливо, коли трудишся на такой ниві духовній. Тому що, естественно, у нас може проявлятися якась зависть в плані, внешній там, от тебе лучше обувь, чим в мене, я вже завідую. От і ще щось там, на другій машині катаєшся, мені вже таку хочеться, і якесь внутрішнє роздражання. От, коли ця зависть касається зависті духовної, в цьому може не кожен може собі признатися, але вона є.
Духовная зависть – это как, отец Александр? Когда ты дивишься на людину, которая морально лучше тебе, которая, может, просто морально, а ты аморальный. Вот, и люди начинают агрессивно относиться до цієї людини, насміхатися над нею, тому що її образ життя вже якби камінь в тебе, косточка в горлі твоєму. Тому що він вже своїм образом життя тебе осуждає. Це вже суд Божий вже перед общим судом. Тому що ти живеш там безнравственно, як тобі подобається, все, що хочеш, робиш, а з'являється людина, яка цього не робить. І при цьому всьому вона себе вважає, вона є щасливою, в неї очі світяться, вона радісна. Вона живе тою чистотою, а цього отримує задоволення, благодать. І тут, навіть підсознательно, якесь відторження починається. Людям хочеться такого благочестивого зробити таким самим, як ти, щоб далі грішити спокійно. Це і зависть духовна. Ну да, фарисеи ж потому и не приняли Христа и убили его. Да? Это ведь оттуда еще корни. Это оттуда корни, они были и раньше. То есть во все времена люди грешат одинаково. Новых грехов из сотворения мира не появилось. Вот похоть очей, гордость житейская, вот я говорю апостол. Вот это все действует в нас. И... Мы продолжаем наше удивительное путешествие в этой церкви, даже не выходя из этой церкви, потому что есть еще одна история, она может быть страшная, но весьма поучительная, потому что здесь хранится икона, да, отец Александр? Да, икона Ахтырской Божьей Матери. Телезрители, Ахтырской Божьей Матери. Не ужасайтесь, но внемлите тому, что... видят ваши глаза и будут слышать ваши уши. Я ее не став реставрировать после того случая. Ставил, какой она есть, сделал рамку под стекло. Каждый рік на святую Ахтырскую Божью Матерь мы служим божественную литургию в этом храме и молимся ей, и всем я рассказываю эту историю. Тут в одном селе, не буду говорить, как она называется, одна женщина, неверующая, в неї була ця ікона, вона старовинна, на дереві писана, гарненька. І вона її підложила під своє ліжко. Десь там пол був нерівний, кровать болталася, і вона під ножку кроваті поставила лицем Божої Матері. І вона так стояла. Лік Божої Матері попав якраз під ножку кроваті. Так, да, ви бачите, вона стерлася. Її родичі одного разу до неї зайшли, побачили це, ужаснулися. Забрали, кажуть, ти в своєму розумі, що ти робиш. От, а потім згодом віддали мені в храмі її. От, злякалися, їм стало страшно. Кажуть, ми не знаємо, ікона після такого надругательства. От, що з нею робити, ми не знаємо. Віддали в храм. От, всім розказується, показують, до чого безумія чоловіка може дійти. Це образ Божої Матері. Божу Матір невозможно ізуродувати, над нею нельзя надругатися. І образом над іконами там можна щось зробити нехороше, а сама вона непорочна. От, і в своє время, якщо буде їй угодно, ця ікона обновиться, якщо це буде полезно нам. Якщо ні, то вона залишиться такою. Да, ну, на все воля Божья, конечно, потому что не нам судить. Как и что будет, ибо мы с вами даже не знаем, что с нами будет завтра, но очень-очень верим в то, что и завтра тоже наступит, и оно будет добрым и хорошим. И вообще, вот в вашей церкви, отец Александр, иконы, каждая из которых имеет частичку того святого, чье имя она носит, и в чью честь она написана, да? Спочатку у меня появились мощи этих святых, Господь послав, я этого хотел. От, так получилося. І тепер, по можливості, я заказую ікони тих святих, чиї частички мощей в мене є. Це ще тільки половина. Навіть, по-моєму, і половини немає. Ще є. І древні святі, і нові. От, стараюся ними прикрашати цей храм, щоб люди мали змогу приходити, молитися, прикладатися до них, як до живих прикладів, як можна і воплотити в своєму житті євангельські заповіді, як можна Богу угодити. От
Це ті люди, які були такими ж самими, як і ми. Жили в своє время, в кожного були свої нужди, кожен чимось трудився, всі по-своєму були немощними, як ми. Ну, віра внутрішня, желання Богу служити своїм життям, противитися гріху і всякому злу, яке зарождається в серці. От воно їх зробило такими преподобними, святими. От, це вже жителі Небесної Церкви, до якої ми теж йдемо і, дай Бог, досягнемо. Строится Покровская церковь, построена уже церковь в честь иконы Божией Матери Скоропослушницы. И вот часовня в честь иконы Божией Матери Всецарицы. Мені хочеться, щоб люди максимально на цьому місці получали Божу милость і Божу благодать. От мені захотілося, щоб ще був тут колодязь, щоб ми могли туди святчати воду, щоб була ікона Всецариці, а люди, які страждають такими всякими недугами, особливо раком, їх дуже багато. І серце виливається, коли дивишся, так страдають і хворі, і їхні родичі. Дасть Бог і милость Божа через прикасання до цієї ікони і через святу воду, яку будуть пити з благоговінням, і окропляти себе, получать і зцілення, і якусь отраду, і утішення. Ми кожну неділю служимо акафісти поочередно. От, тобто, Скоропослушниця, Всецариця і Святителю Нектарію Егінському чудотворцю. От поочередно ми їм служимо. Коли случається молебен тут, обов'язково окропляємо водою тих, хто молиться. Господь чудеса совершає тихо і ненавязчиво. Він нікого не заставляє. От, навіть ми почитаємо Євангеліє, як Господь це діє. Він, якщо ісцеляє, то потім говорить і запрещає розказувати. Іди, нікому не говори. От, так далі. І взагалі вся історія церкви православної. От бувають такі чудеса, про які от люди, от яких це чудо случилося, вони цього і не знають. Допустимо, старець якийсь святий. Тобто він якесь дійсно совершив, от нічого такого явного не случилося, потім людина зцілилася і так далі. Тобто для цього ми не збираємо стадіони, рекламу не вішаємо. Господь в цьому не нуждається. Господь в своє время, кому надо, він дасть і здоров'я, і благополуччя, і благословення, якийсь достаток і так далі. І тобто, головне, щоб ми душою до нього стремилися, старалися себе очищати от в тій грязі, от в гріха і духовної зарази, яка в нас є. Отец Александр, буває так, що чоловік після посещення таких міст і взагалі після навіть посещення Церкви Божої, или наш прийшла к нему благодать такая, вот он все, я буду хорошим, чесне слово, буду хорошим, но проходит какое-то время, и все возвращается на круги свои. И те же и грехи, и те же страсти. Боже мой, ну что ж тогда делать? Ну как быть? Как от этого всего избавляться? Это життя наше такое. Без цього не получается. Як би я себе не заставив, не хотів, рано чи пізно я споткнусь і впаду. Але тут проблема причина не в тому, щоб не впасти. Тут треба мати смілость і дерзновіння встати. І якщо я йду, десь впав в болото чи в калюжу. От, я ж не стануся таким, я побіг бистенько, переодівся, умився, все, чистенький, красивенький. От і в духовному житті теж так само. Скільки падаєш, скільки вставай, скільки грішиш, скільки каєшся, от, і сповідуйся. От є таїнство ісповіді, покаяння. Отец Александр, у вас там висят такие колокола, которые я бы хотела, чтобы вы позвонили, чтобы телезрители услышали, ведь колокольный звон, он тоже имеет целительную силу. Часовня у нас как бы одновременно и звонится, уже три звона у нас есть, и еще место есть еще для двух, трошки больших. Церковный звон, да, это демонов язва, как читается в освящении, на молитве на освящении колоколов, бесы трепещут колокольного звона. Тому що він зазиває і возвіщає про молитву, яка зараз буде в храмі завершатися. І також він впливає на наше здоров'я, як духовне, так і тілесне. От постоять рядочком, послухати дзвон, і вуху приємно, і душі радосно. Поэтому, телезрители, щоб і вашому уху було приємно, і душа возрадовалась, слушайте колокольний дзвон. Thank you.
Як бачите, друзі, в цьому житті завжди є місце і дивам, і пригодам, і добрим справам, якщо ви цього бажаєте. Бажаємо кращого, і воно буде поруч з нами і з вами. Я, Ніна Трашевська, прощаюсь з вами. На все добре.